Про день міста Луцька будемо говорити сьогодні в програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас, гість нашої студії. Сьогодні Володимир Захожий, директор департаменту молоді та спорту Луцької міської ради. Вітаємо вас у нашій студії сьогодні. Добрий вечір. Власне, не лише департамент культури зорганізовує дійство, а й ви. Розкажіть про ті події, якими безпосередньо займаєтесь. Мабуть, заскучали лучани за такими великими святковими подіями, тому, звісно, що департамент культури буде організовувати багато мистецьких локацій і локацій, скажімо, різного рівня, але є департамент молоді і спорту, який також долучається до таких речей і завжди з задоволенням робить свято для, скажімо, наших мешканців. І ми вбачаємо дуже велику потребу в цьому, тому що ми знаємо, що було багато обмежень карантинних, і все-таки заходи такі дуже масштабні, і масові заходи були відмінені. Зараз маємо можливість провести, це співпадає з днем народження нашого міста, і для лучан хочемо зробити таких декілька приємних сюрпризів. Два дні будуть відбуватися дійства, і, зокрема, і наші, скажімо, заходи будуть проходити на протязі також двох днів. З 4-го числа ми розпочнемо зранку о 9:00, це буде велопробіг у вишиванках. Це перенесений захід з Дня Незалежності. Угу. От, нам не дали, на жаль, погодні умови його провести. І було дуже великий такий, скажімо, запит від людей і багато бажаючих. Тому вважаємо за необхідність його все-таки повторити і щоб він відбувся. Він буде о 9:00, стартувати ми будемо з театрального майдану. Коли будете їхати і як довго він, в принципі, триватиме? Будемо їхати по такому певному великому колу. Це ми поїдемо на Винниченка. От тоді з Винниченка виїжджаємо повністю на Соборності, через Молоді, Відродження, і аж на Київському майдані звернемо на Глушець, тому що ще буде закритий проспект Волі. І там піднімемось з Паркової, фініш буде в центрі, знову ж таки, на Театральному майдані. Тому всіх запрошуємо і дуже просимо доєднуватися. Трішки раніше будемо стартувати, тому що мало бути воно о 10-й годині на День Незалежності, зараз буде о 9-й. Дуже багато заходів до Дня міста, і там і урочисті події. Тому мусимо трішки раніше виїхати. Ну, але ті люди, які там живуть на Винниченка чи на Молоді, наприклад, можуть вже там не обов'язково їхати до початку старту, а вже доєднуватись дорогою, як варіант. Звичайно, звичайно. Так і практикувалося минулі роки, і так само, коли був у нас і Велодень. Люди з домівок виїжджають, хто де проживає, не всі їдуть обов'язково в зону старту. Угу. Тому радо запрошуємо і стартувати з нами, і доєднуватися з нами, до нас по ходу маршруту. Ще щодо тих заходів, які перенесли з Дня Незалежності, це акція «Українська вишиванка». Розкажіть про неї трішки більше. Також акція «Українська вишиванка» в нас була запланована на 12-ту годину, це 24-го числа. Будемо ми її проводити також в суботу 4-го числа о 12:30. Це на Театральному майдані. Ось всіх запрошуємо також доєднутися до нас. І багато було таких запитань, що, можливо, вже в День Незалежності відбувся, і чи потрібно в вишиванках. Ну, хочу зауважити, що ми повинні в вишиванках ходити не тільки на День Незалежності, і не тільки на День Вишиванки, а чим більше, тому що це наш, такий, скажімо, національний одяг, і дуже багато ми вже проговорювали, ще були заходи в нас і ефіри до Дня Незалежності. Це дійсно такий своєрідний оберіг, це від наших дідів-прадідів. Ну, такі ми хочемо пропагувати для молоді особливо, щоб люди розуміли, що не потрібно чекати великого свята, щоб мати вишиванку. А можемо її робити і до інших свят, і навіть у будні дні. Та й зрештою, день народження міста, хіба це не велике свято? День міста. Тому однозначно вишиванку можна одягати. Кажете, о 12:30 в суботу. 12:30, так, в суботу, 4-го на Театральному майдані. Ще, знаю, ви організовуєте квест. До нього дуже-дуже багато було питань. Навіть до нас люди телефонували і питали, що це за квест, як доєднатися, як записатися. Ми там скеровували в потрібні напрямки. Розкажіть, коли він стартує і чи ще можна, власне, якимось чином записатися туди? Можна туди реєструватися. Я думаю, що ми будемо робити реєстрацію, скажімо, до останнього фактично дня початку квесту, тому що є бажаючі люди, хтось знав раніше, хтось пізніше, тому мета – залучити якомога більше людей, оскільки це квест «Луцьк – місто твого комфорту», ми його назвали, і це таке своєрідне інтерактивне опитування про наше місто, якісь гарні визначні події, особистості. І, ну, такі історичні речі, які мають бути зауважені саме в день народження міста, чим ми можемо пишатися і так далі.
Буде він проводитися в нас в частині і старого міста, і в центральній частині, тому що буде там декілька локацій. Цим займається Центр національно-патріотичного виховання дітей та молоді. Вони основні організатори, тому якщо є якісь запитання конкретно, то можна і в департамент телефонувати, і безпосередньо до хлопців. Юрій Сімчук, директор центру, зараз в них багато, скажімо, таких локацій. І вони ще готують одночасно і таке інтерактивне опитування, яке пройде на вулиці Лесі Українки. Також це буде все опитування про місто Луцьк, про якісь певні історичні події, які відбувалися в нашому місті, історичні факти, цікаві факти і так далі. Все буде о 14 годині 4 числа. Я ще хочу щодо квесту перепитати. Наприклад, ті команди, які би хотіли доєднатися, чи є значення, скільки там буде людей, чи є якісь такі певні обмеження в цьому? Обмеження в командах, ну, зазвичай команда реєструється там з 4-6 чоловік. Але якщо є команди більше, то немає проблем, можуть люди реєструватися і брати участь. Таким чином, вікових обмежень, наскільки я розумію, також абсолютно немає. І оце опитування, яке відбуватиметься о 14-й годині, це воно буде на Лесі Українки, наскільки я розумію. Тобто, вони фактично паралельно будуть стартувати. Тільки що ці будуть Лесі, інтерактивне опитування буде на Лесі Українки, а квест розпочнеться о 14-й в межах старого міста, і вони потім будуть аж до центру його залучати. А які потім от проведуть це опитування? Що далі? Те, що запитають, з того там буде якийсь ролик, чи буде якась така відповідна бачите, ролик, я на телебаченні працюю, зразу думаю про ролики, опитають для ролика. Але можливо, все-таки потім зроблять якийсь зріз, хто що знає про своє місто, якісь відсоткове співвідношення. Ми стараємося за завжди зробити підсумок наших заходів. Тому, звичайно, що можна буде робити такі своєрідні і зрізи, висновки того, наскільки наші лучани знають своє місто. Люди отримують подарунки за свої правильні відповіді. Це буде таким мотиваційним фактором прийняти участь там. От. І ми попередньо вже проводили, і до Дня Незалежності також планувалися певні заходи. Тому дійсно, це таке має в собі підґрунтя, наскільки люди, які живуть в цьому місті, знають його, вболівають за нього і цікавляться його історією. Тому, якщо ви знаєте, власне, історію Луцька і кажете, вболіваєте, як ви кажете, то приходьте о 2-й годині 4-го числа, 4-го вересня, за це можна отримати подарунки. Хочу вам сказати, до речі, про квест. Там також можна буде, хто переможе, буде мати якийсь, чи є якийсь призовий фонд для цього? Тут треба з Юрієм конкретно буде виясняти, чи вони якийсь призовий фонд готували. Ну, я думаю, що ну, якби такі перші, там, другі, треті місця вони не визначали, тому що це все-таки не спортивний захід, а більше такий масовий і пізнавальний. Найпопулярніше запитання, якщо ми говоримо про День міста, то всі питають, чи буде скай і коли він буде. Розкажіть про це більше. Скай в нас буде 5 числа. Це буде неділя, і це буде вже ближче до вечірнього часу. О 18-й годині розпочнеться основна частина концерту. До того в нас в центрі, в самій центральній частині на проспекті Волі, на площі перед головним корпусом, буде дуже багато розважальних, таких більше локацій, спрямованих на спортивну діяльність. Це буде можливість і поправлятися у грі у флорбол, на влучність і володіння клюшкою з м'ячем. Це буде можливість популятися у веденні м'яча і по китках в баскетбольне кільце, можливість у жонглюванні м'яча і на влучність попадання якісь м'ячам по воротах, введення м'яча, такі різні моменти, інтерактиви, де можна буде залучити максимально людей. Тобто не просто якісь змагання, які, а так, щоб кожна людина мала можливість, там дітки, молодь, підходити і пробувати свої навики в тих спортивні ігри, в яких вони вже мають певні якісь знання і вміння, і в тих, які тільки є новими, такі справжніми, як флорбол, він не є дуже поширеним, тому демонструємо його людям. І розкажіть детальніше показуємо про цю гру, бо я от думаю, що це таке і не можу... Це гра з клюшкою і м'яч. Тобто без коньків, вони одягнені у спортивне взуття, в них в руках є клюшка і замість шайби м'яч. Тому можна грати і на асфальті, і на бетонних плитах. Тобто хокей, але не на льоду. Не на льоду, і без коньків. Окей, зрозуміло. Ось. Тобто десь тоді орієнтуватися на 8-9 годину, якщо от люди спеціально взялися саме бути на виступі цього гурту, правильно? Це буде секрет, ми це не анонсуємо в котрій годині. О 18-й годині розпочнеться основна частина, скажімо, це буде початок вже великого концерту. Звісно, що з 18-ї години розпочнуть виступи наші виконавці. Це і Сергій Скулинець, і гурт «Яра», і «Гараж Драмшоу», і Галина Конах.
Марія Хрусенко, гурт One Light Insight. Ну, це буде дуже гарний, цікавий концерт. Uh-huh. Також не будемо розкривати всі сюрпризи. Вже афіша є в інтернеті, ми можемо її будемо спостерігати. Ну і, звичайно, що хедлайнером цього вечора буде гурт Sky. Тому всіх запрошуємо, буде дуже цікаво, буде дуже багато подарунків від ведучого, розіграші від наших партнерів. Тому що в нас долучилися досить активно наші партнери. Це і фонд Ігоря Палас-Їльки «Разом», це і інвестор, і марка «Торгова Акцент», і депутат Луцької міської ради Ігор Курілін. Це «Дім фасадів», велика така будівельна фірма. Завод «Кромберт & Шуберт» і ще багато наших партнерів, які готові підтримати своє місто, вболівають за місто і хочуть для людей зробити свято. Тому ми дуже пишаємося, що в нас є такі інвестори, є партнери. Ми будемо робити ще окремі ефіри і, скажімо, дякувати цим людям, що ми маємо можливість все-таки в нелегкі зараз часи залучати бізнес до таких речей. Якщо, в принципі, говорити про залучення бізнесу, наскільки я зрозумію, то це все зорганізувати є дуже-дуже дорого. Яка частина з цього – це все-таки гроші міста, якщо так можна орієнтовно припустити, а яка – це люди, які допомогли? Ну, зараз складно сказати дуже так, скажімо, по цифру скрупульозно, але можемо бачити це десь приблизно 60 на 40. Де 60 – Луцька міська рада, все-таки. Так, так. Тобто таким чином. Але ще вас хотіла запитати, власне, про різноманітні спортивні заходи, бо знаємо, що і на День Незалежності часто вони відбуваються, коли там і футбольні змагання, чи там на мікрорайонах безпосередньо там якісь, знову ж таки, волейбольні змагання. Чи тут щось таке подібне будуть зорганізовувати вже на місцях, у різних точках, локаціях Луцька? Тут безпосередньо ще 4 числа в нас пройде фінал дворового футболу пам'яті Миколи Романюка. Це такий дуже великий потужний захід. Там більше 30 команд було зареєстровано. Він у нас йде вже більше фактично 3 неділь. І зараз якраз припадають на місто фінальні ігри. От. Ну і ті локації, які я зараз озвучив, що в нас в центральній частині будуть. Угу. І великим таким, скажімо, ще локаційним осередком буде Центральний парк культури та відпочинку Лесі Українки, де саме наша відділ молоді, департаменту молоді та спорту представляє більше 15 локацій з нашими партнерами. Там будуть і спортивні локації, можна буде поправлятися у сплавах на байдарках по каналах. Це всі будуть безкоштовні, скажімо, такі послуги, які наші партнери нам допомагають робити. Це буде і спортивна гра, ми можемо більше її назвати, і гра в лазертаг. Така досить цікава річ, яка ще не є великого поширення, немає, і наші партнери нам дадуть можливість людям безкоштовно поуправлятися у стрілянні такими лазерами. Угу. Це дуже цікаво. Молодь підходить, це команда на команду йде гра, там може бути 5-7 чоловік в команді. Стоять певні перешкоди, і вони захоплюють, так називаємо, базу. Угу. Такі справжні війни. От. Багато локацій буде розважального характеру. Також локації для діток – це розмальовування глиняних глечиків, розмальовування екоторбочок, фейс-арт. Бойовий гопак буде представляти майстер-класи для діток, тому що ми на таких заходах стараємося максимально показати те різноманіття напрямків спортивних в нашому місті, щоб максимально залучити потім дітей. Адже, ну, з маленького, коли воно, скажімо, як губка, вони в себе це вп'ютують і розуміють, наскільки це важливо. Батьки бачать збоку, як це гарно, і ті дітки, які вже мають певні навики спортивні, як не гарно виходить. Угу. Це може бути досить юний вік дітей, це ще й 7 років, вже вони мають таке досить серйозне поняття, в них сформована техніка ударів, там, і ми можемо бачити і спаринги, і різні показові виступи. От, дитина розвивається фізично, дитина, скажімо, росте справжнім чоловіком, якщо це хлопчики, а це переважно більше хлопці займаються такими речами. От, хоча багато долучається і дівчаток, і дуже гарно в них це виходить. А я вас слухаю, і все, на що сподіваюся, лише би була добра погода, щоб це все провести, і змагання на вулиці, і знову ж таки, якщо навіть говоримо про ті заходи, які перенесли з Дня Незалежності, аби там через погодні умови і дощ знову не довелося вже їх десь там коригувати в часі. Оскільки ми дуже багато заходів трансформували все-таки в День міста, з Дня Незалежності, то дуже сподіваємось і навіть не розглядаємо того, що може не буде погоди. Знаєте, можна там відстрілювати хмари, якісь так, вірші читати, аби
відійшли вони в сторону. От, але сподіваємося дійсно, що погода буде доброю. Все-таки говоримо про Луцьк і про День міста. Хочу запитати, який є той Луцьк для вас, тому що коли ми говоримо і питаємо там зазвичай людей, то дуже багато не знає навіть те, що він там давніший, ніж Львів, що це досить старе місто, 936 років, якщо я не помиляюся, так, йому виповниться так. Років. То, власне, який він є для вас? Знаєте, я не скажу, що в мене є таке велике порівняння з іншими якимись країнами, де можна було побувати, на жаль, поки. От. Але Луцьк, є такі гарні вислови, які ми про Луцьк знаємо, Луцьк – місто твого комфорту. І дійсно, Луцьк є комфортним містом. Ми відносно невелике місто, і воно дуже компактне, комфортне для проживання. Ми бачимо багато приємних моментів в плані розвитку нашого міста зараз. І людей багато звертає увагу, навіть буває таке, що люди телефонують з інших міст і кажуть, наскільки вам це вдається, як це можна робити, що стільки у вас різних моментів там по реставраціях йдуть. Ну, зокрема, там мені ближче це, звичайно, спортивне спрямування, але ми можемо говорити і про дороги, ми можемо говорити і про центральний наш парк, ми можемо говорити і про площі. Тому місто, яке розвивається, місто, яке зазнає багато, скажімо, турбот, опіки від свого керівництва, мабуть, завжди є хорошим містом. І люди наші такі дуже привітні, відзначають мешканці Луцька, інші, коли до нас приїжджають, дуже привітними людьми. Це дуже приємно чути. В першу чергу ви очолюєте департамент молоді, і я хочу обов'язково запитати, власне, про те, чи відкрити місто до молоді, бо насправді зараз, і навіть готуючись до цього ефіру, знаю, що це досить дискусійне запитання, тому що ніби й так, ніби є багато університетів. Цього року ми говорили на цьому тижні з ректором Волинського національного університету імені Лесі Українки, каже, що там на 250 студентів тільки контрактників більше вступили в університет, тобто все більше і більше сюди приїздить от людей. Але якщо запитувати, чи це от дійсно те, яке от розраховане на молодь, чи щоб молодь тут залишалася, не втікала в більші міста, то тут вже думки розходяться. Що думаєте про це? Ну, ми можемо називати Луцьк сміливо студентським містом, тому що в нас дуже багато студентської молоді. Ось. І в плані розвитку для молоді, ну, знаєте, тут двоякі такі, скажімо, може бути бачення. В нас є багато, скажімо, чим зайнятися молоді в нашому місті. Ми маємо великий акцент по роботі з молоддю. Зокрема, в нас працює і молодіжні ради, в нас працюють і молодіжні центри. Незабаром ми все-таки хочемо бачити і Луцький молодіжний центр, як комунальний заклад в основі. От. Дуже багато громадських організацій, які є дуже активними. Це безліч заходів цікавих, від таких профорієнтаційних до заходів, які налаштовані на працевлаштування, на власну справу, на власну кар'єру. Це і наші заходи, і також наші партнерські організації, які з молоддю працюють. Тому хочеться сказати і хочеться щиро в це вірити, що місто комфортне у відношенні розвитку. Чи лишиться молодь тут? Ну, звісно, вся не лишиться. Хтось потребує більшого прогресу, їм треба більше місто. Хтось хоче більшого заробітку, він їде за кордон. Це цілком нормально. Ну, міграція, яка є робоча, звичайно, це більшість молодих людей виїжджає. От. Але я завжди казав, не та проблема, коли людина молода виїжджає десь і хоче заробити кошти. Проблема, коли вони не повертаються. От. Якщо людина відчуває потяг до цього міста, до цієї країни, вона буде повертатися, вона знає, що це її рідне. І тут найкомфортніше, тут тебе чекають, тут тебе будуть любити. Там це буде чужа сторона, як говориться. Тому ми знаємо і впевнені, що ми маємо розвиток, і не тільки наше місто, і наша держава, яка буде успішною, і все у нас буде добре. На цій приємній ноті закінчимо наш з вами ефір. Дуже дякую, що погодились і розповіли про те, які події відбуватимуться на День Луцька вже цих вихідних. Дякую вам. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостем студії був Володимир Захожий, директор департаменту молоді та спорту Луцької міської ради. Це була програма «Актуально». Побачимось.